Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні вночі я повернувся із Страсбурга, де Україна тримала битву на міжнародному фронті. Шановні українці, у той час, коли влада і ті, хто претендують на владу, відволікають вашу увагу на абсолютно другорядні, третьорядні питання, увесь світ з нас сміється. От я дивився враження наших європейських колег на те, що відбувається в Україні. Це настільки принизливо, це настільки соромно за країну, величезна європейська країна з достойною нацією. Довели до того, що сьогодні принижують перед усім світом, бігаючи по стадіонах, бігаючи з баночками для аналізів і так далі. Так от поки оті, хто претендує керувати країною і на нове керівництво, чи далі керувати, поки вони бігають із баночками про аналізи, я вам, дорогі українці, розкажу, що відбувається на міжнародному фронті. Уперше за останні 4 роки ми в Парламентській асамблеї Ради Європи, яка об'єднує 47 держав, ми вперше за останні 4 роки програли бій. У той час, коли ми скубимося в Україні, роз'єднана нація, яка свариться між собою за людей, за кандидатів, які того не варті, ми програємо міжнародний фронт. Поки ми тут між собою чубимося, проти нас об'єдналися в Парламентській асамблеї Ради Європи ті, хто називає себе нашими союзниками. У фарватері повернення російської делегації до ПАРЕ стоїть Німеччина і Франція. І саме за їхнім німецький каток пройшовся по ПАРЕ, і вони протягнули резолюцію, яка фактично відкриває дорогу до повернення російської делегації у Парламентську асамблею Ради Європи. 4 роки тому російська делегація була накладена на неї санкції за анексію Росії проти Криму, за окупацію Донбасу. За ці роки Росія нічого не зробила. Порушують права людини, порушують права татар в окупованому Криму, убивають наших громадян на Донбасі, мільйони переселенців, мільйони українців, які втратили свій рідний дім, свої пожитки, свою роботу. ПАРЕ за це на Росію наклала санкції. А сьогодні вони, мотивовані грошима, мотивовані лицемірством, підступами, зрадою, вони фактично знову повертають цю російську делегацію до ПАРЕ, пробачаючи, даючи їм індульгенцію на вчинення далі злочинів і проти України, і проти рідних держав, інших держав. Ви знаєте, я коли був у цьому залі ПАРЕ, я вам скажу, що в європейців треба ще повчитися лицемірству і підступам. Коли на словах приїжджають сюди в Київ, розказують, як вони хочуть для України добра, як вони дбають про те, щоб допомогти Україні, а на ділі протягують ті рішення, які проти України. І це оця лицемірство отак у повітрі висало зали Парламентської асамблеї Ради Європи. Я вам скажу, чому вперше за 4 роки вони протягнули це рішення? Тому що ми слабкі, тому що весь світ сьогодні над нами сміється. Тому що якщо ми, українці, не захищаємо свою країну, кому ми треба? Хто нас буде захищати? Це те, про що я говорив, говорю і буду говорити. Не можна ні на кого покладатися, не можна ні на кого сподіватися, не можна чекати, що хтось за тебе захистить країну, наведе порядок і зробить для України, якщо ми самі, українці, цього не зробимо. Німці нам розказують, як вони нас підтримують. Будують «Північний потік-2», який забирає в Україні транзитний потенціал. Ось Німеччина відкриває автомобільний завод «Мерседес» у Росії. З України автомобільний завод «Шкода» йде, тому що влада не дала можливості інвесторам зайти і побудувати завод. Ми втратили 2 мільярди доларів інвестицій, тисячі робочих місць, а німці новий завод «Мерседес» відкривають в Росії. От вам і вся ціна між словами і ділами. Я звертаюсь до українців. Розділена нація програє без війни. Так, як ми програємо зараз на зовнішньому фронті, і повірте мені, оця перемога росіян, фактично російських грошей у ПАРЕ, хоча наша влада, її представники брешуть, що ми там перемогли, вішають вітання із знаменною перемогою України в ПАРЕ. Це наскільки треба бути пігмеями, наскільки треба зневажати, не поважати українців, щоб брехати і наші поразки, чорний день фактично України, видавати за перемогу. От і вся їхня геніальна дипломатія. Будь-яка дипломатія варта і перемагає тільки тоді, коли сильна економіка і сильна країна. Коли країна не побирається по світу, коли країна не експортує дешеву робочу силу і сировину, коли Україна не стоїть на колінах і не просить нічого. Самі заробляємо, повинні заробляти.
заробляти, самі відновлювати свої сили і свою економіку. Який приклад влада показує? Сьогодні Всесвітній день космонавтики. Ви чули від кого-небудь вітання? Від президента, від прем'єра, від голови парламенту із цим знаменним днем. Адже Україна – родоначальник світової космонавтики. Наш геніальний конструктор Корольов народився на Житомирщині. Сьогодні 65 років відзначає конструкторське бюро «Южне», завдяки якому наші ракети літали і ще хоч трошки літають по світу. Де державна політика? Де космічна програма, якої 2 роки немає в Україні? Де пріоритет на інновації, на технології? Де боротьба за членство в цьому елітному клубі космічних держав, де Україна одна із 7 держав світу? А нам що пропонують? А нам пропонують угоди з МВФ принизливі, підвищення цін на газ, бідність, жебрацтво і залежність. Я хочу українцям вам сказати, незалежно від президентських виборів, я і моя команда, ми боремося за Україну і за вас. У нас попереду парламентські вибори, у нас попереду багато боротьби, багато поразок, але ще більше перемог. Наша головна перемога – це сильна країна, достаток кожної української сім'ї, захист національних інтересів України. Нікому, нікому, ні п'яді землі, ні національного інтересу. Будь ласка, наступний виступ народного депутата Сергія Лещенка.